На 12-му Волинський тиждень – черговий проміжний підсумок роботи журналістів нашого каналу. Вони впродовж тижня збирали цікаві теми і у своїх сюжетах розповідали про них вам, нашим глядачам. Сьогодні серед іншого про бажання воїна, який переніс 10 операцій, воювати далі, про те, як внутрішньопереміщеним особам шукати і знаходити безплатне житло на Волині, про литовських парламентарів на байках, про масштабну добудову школи у Луцьку і нітрати у ранніх кавунах. У студії Роман Вербич. Вітаю. Вибралися з-під обстрілів, але через підірвані мости евакуація була неможлива. Наша перша історія про військового із Харківщини, який лікується на Волині. Чоловік отримав поранення, боронячи Сєвєродонецьк на Луганщині. Як вибиралися з-під обстрілів та про найбільше бажання захисника нині – дивіться далі. Олександр – один із перших військових, хто потрапив на лікування у Волинську обласну клінічну лікарню. Чоловік переніс уже більше 10 операцій. Сам із Вовчанська на Харківщині. У мирний час у школі викладав математику. Звідти у нього й одноіменний позивний. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік евакуював родину, а сам пішов у військкомат. Звідти потрапив у Краматорськ, згодом у Рубіжне. Олександр і його підрозділ тримали там оборону 2 місяці. Коли вже інші підрозділи міста, саме Рубіжне, було майже вщент зруйноване, сусіди наші теж відійшли, ми залишились там практично одні. З самого принципу, тільки з принципу ми трималися до 11 травня, щоб не робити подарунок рашистам на 9. Ми до 11 травня тримали оборону, а потім відступили в місто Лисичанськ. Звідти вже до Сєвєродонецька і до останнього часу тримали оборону Сєвєродонецька. Відстань до ворожих позицій була невеликою. Одного дня до математика його побратимів прилетіла ворожа граната. Олександр отримав поранення в руку. Каже, м'язи порвало, але, на щастя, сама кістка вціліла. Врятував мене бронежилет, тому що хлопці як знімали, кажуть, глянь, в тебе в бронежилеті торчать пластини з цієї гранати. Чоловіку і його побратимам вдалося вибратися з позицій. Тільки через підірвані мости доїхати до бійців було майже нереально. Мене вже на гражданській машині і товаришів вивезли до річки. Там на лодці хлопці зробили таку переправу. На лодці переправили в Лисичанськ і звідти вже в Лисичанську лікарню доставили. Після Краматорськ, Дніпро і вже Волинь. Почувається, каже Олександр, добре. І найбільше, що хоче, це звільнити всю українську територію від російських загарбників. Каже, ні важкі бої, ні поранення не відібрали у нього бажання захищати рідну землю. Ми там воюємо за те, щоб тут було мирне життя. А то, що негаразди всякі є, ну це ж нічого не змінює. Марія Вавренюк, Андрій Гнатюк, 12 канал. Більше року чекають на повернення коханих з російського полону. Героїні нашого наступного сюжету – дружини захисників Азовсталі, які досі перебувають у неволі. Кожен з них до останнього боронив оточений Маріуполь та був готовий стояти на смерть. Як рідні знаходять сили не опускати руки та не впадати у відчай? Болючі історії кохання та водночас боротьби – дивіться далі. Марія, Вікторія та Світлана – жінки, яких об'єднує біль розлуки та бажання побачити своїх коханих. Чоловіки всіх трьох азовці, які зараз перебувають у російському полоні. Вже більше року вони не втрачають надії та сподіваються, що кожен наступний день може стати таким. Моя сонечка! Сонечка, як ви тебе чекали? Як ви тебе чекали? Бо ти став? А поки мріють про цю мить, мають бути сильними. Саме цього хотів би чоловік Марії Андрій. Вона маріупольчанка, він лучанин, військовослужбовець полку Азов. Нині це 3-я штурмова бригада. Війна застала молоду сім'ю у Маріуполі. Андрію війську, Марія в окупації. Життя у підвалі, авіабомби, ракети, артилерія – все це дівчині довелося пережити самій. Виїхати з окупації Марії вдалося лише через місяць. У квітні вона прибула до Луцька, до родини чоловіка. Вже на той час її Андрій був на заводі і там отримав поранення. Пригадує, спілкувалися дуже рідко. Їх дуже часто бомбардували і не було зв'язку. І, мабуть, із цих 1,5 місяця ми спілкувалися приблизно 2 тижні. Чи живі та здорові їхні чоловіки, дружини дізнавалися з усіх усюд. Від знайомих, ЗМІ, патронатної служби. Після 86 днів оборони Азов та інші підрозділи, які боронили місто, покинули завод. Вони відтягували багато військ на себе і дали можливість нашій владі
іншим підрозділам підготуватися трошки. Тобто вони прийняли весь головний удар, я вважаю, на себе. Серед героїчних захисників Маріуполя і чоловік Вікторії – боєць АЗОВа Владислав. Їхня історія розпочалася ще у 2014 році. Дружина пригадує, як її коханий хотів потрапити саме до цього підрозділу. І йому це не лише вдалося. Він став одним з кращих бійців, які тоді пройшли надважкий курс молодого бійця. У 2020 році він переїхав вже в Маріуполь і ніс службу там. Він дуже просив мене насправді приїхати туди. І вже практично перед 24 лютим я майже згодилася, вже шукала квартиру. Тобто, але все сталося так, як сталося. А сталася повномасштабна війна і страшна відчайдушна битва, про яку знає весь світ. Всі хлопці були готові стояти на смерті, насправді. Вони всі знали, що практично неможливо покинути Маріуполь. І вони були готові стояти до кінця. Далі – полон. Уся інформація, яку мають дружини, розповіді вже звільнених військових. Надіслати лист, чи бодай якось зв'язатися з рідними, росіяни не дозволяють. Я знаю, де він перебуває і в якому стані він перебуває, але це на травень місяць цього року. Говорити важко, адже біль усвідомлення того, що найрідніша людина перебуває у нелюдських умовах вже другий рік, не дає спокійно жити. Полон для Азову – це найгірше, що могло статися. Так, всі кажуть, що вони зберегли собі життя, але ми всі пам'ятаємо, що було 29 липня. Тобто навіть ті хлопці, які вийшли живими і неушкодженими з полону, їх вже немає в живих. У ніч з 28 на 29 липня росіяни завдали удар по колонії в Оленівці неподалік Донецька, де вони утримували українських захисників Азовсталі. Тоді загинули 53 полонених, понад 130 отримали поранення. За весь час Великої війни відбулося вже кілька обмінів військовополоненими. Кожен з них – це надія дружин, що повернулися їхні кохані. Шукаємо своє прізвище вже, коли оприлюднюють списки. Дивимося ті фотографії, збільшуємо, чи немає знайомого відповідно того чи іншого чоловіка, обличчя рідного. Хоча ми розуміємо, що вони зараз дуже змінилися. Те відео, яке я бачила з допиту свого чоловіка, це просто людина в два рази стала меншою. Голос дуже знесилений. Востаннє чоловік Світлани Владислав телефонував на початку липня минулого року. Тоді він навіть не знав, який день на календарі. Ті ж, хто повернувся з російського пекла, розповідали про фізичні знущання, голодування та постійний моральний пресинг. Тож найбільша мрія жінок, аби їхні чоловіки повернулися якомога швидше. Саме головна мрія, тобто, щоб вони повернулися скоріше. Просто побачитись. Просто хочеться, щоб найшвидше. От повернувся обійняти, щоб він побачив внучечку маленьку, яка вже виросла настільки. За понад рік Великої війни, дружини кажуть, кількість людей, які відвідують присвячені полоненим акції, зменшилася. Переймаються тільки близькі родичі, друзі і знайомі сімей цих. І нагадують суспільству про це. Люди, яких ця ситуація не стосується, а я вважаю, що саме ця ситуація стосується кожного українця, вони почали вже це просто забувати. Тож дружини військових, які перебувають у полоні вже 14-й місяць, хочуть, аби наше суспільство не забувало тих, завдяки кому можемо вільно ходити вулицями та взагалі жити. А у роковини трагедії в Оленівці просять вшанувати пам'ять загиблих та відправити їм у небо промінь пам'яті. Акція не буде прив'язана до окремого міста та місця. Кожен зможе долучитися, посвітивши ліхтариком в небо о 21:30 29 липня. Марія Вавренюк, Василь Марещук, 12-й канал. Мільйони українців були вимушені покинути свої домівки через російську агресію та шукати прихистку деінде на безпечніших територіях. Хоч найбільше переселенців приїхали на Волинь на початку повномасштабного вторгнення, люди продовжують приїздити в область. Що робити тим, хто їде або вже знаходиться на Волині і не має даху над головою? Як шукати житло та до кого звертатись?
Про все це, а також про інтерактивну карту із прихистками розкажемо у наступному сюжеті. 78 тисяч осіб. Саме стільки переселенців прийняла Волинь з початку повномасштабного вторгнення. Люди їхали до родичів, знайомих просто світ за очі, аби подалі від бойових дій та окупації. Їдуть на Волині сьогодні. 56 херсонців прибули в область після підриву дамби Каховської ГЕС. Що ж робити далі, якщо ви вже приїхали на Волинь? Де шукати житло і до кого звертатися за допомогою? У Волинській ОВА запевняють, що зарезервовані місця для переселенців є майже в кожній громаді. Для того, щоб людина все-таки знала, куди вона їде, ми безпосередньо комунікуємо через нашу гарячу лінію. Гаряча лінія, вона одна єдина, яка працює цілодобово. 066 65 70 915 – номер, зателефонувавши на який ви дізнаєтеся про вільні місця для ВПО та іншу інформацію про виплати й гуманітарну допомогу. Більшість тих, хто приїжджає на Волинь, хочуть оселитися у Луцьку. Хоча житла на території області, певнить Оксана Гобот, зараз достатньо. У нас взагалі 80% від усіх місць, де могли проживати люди, це була сільська місцевість і саме приватний сектор. Але от місця компактного проживання залишилися і комунальні заклади освітянських установ, де вони хто крило, хто поверх, хто навіть частину будівлі дали для проживання. Дізнатися про можливі варіанти розміщення та самотужки обрати житло можна ще до того, як ви прибудете на Волинь – вдома чи в дорозі. Для того, аби пришвидшити процедуру пошуку доступного помешкання для переселенців, благодійний фонд «Рокада» створив інтерактивну карту із локаціями прихистків в області. Цей фонд, до слова, є агентством ООН у справах біженців в Україні і від початку повномасштабного вторгнення Росії підтримує на Волині внутрішньо переміщених осіб. Відразу видно віддаль від обласного центру, видно фото умов, в яких може проживати людина і взагалі може ознайомитися з громадою, де вона може оселитися. Моніторинг та пошук житла для переселенців – один із напрямків діяльності фонду. Йдеться саме про соціальне безоплатне житло. Це житло, де держава компенсує житлово-комунальні послуги. В карту прихистків не входить вільні житлові будинки, хати-пустки, які є в громадах. Користуватися інтерактивною картою легко і зручно. Серед доступних нині варіантів проживання у Луцьку – церква Фіміам, гуртожиток на проспекті Відродження, готель «Світязь» на набережній і не тільки. Трохи більше варіантів, але вже на території області – село Заозерне, також приміщення церкви, місто Володимир, гуртожиток педагогічного коледжа, Нововолинськ та Будятичі – також гуртожитки. Проживати там можуть як новоприбулі люди, так і ті, хто через різні обставини потребує саме безоплатного проживання. Найбільша перевага у тому, що людям нічого не нав'язують. Вони самі можуть обрати зручний варіант. Ми вже тоді телефонуємо, контактуємо з комендантами чи тими контактними особами, які відповідають, і вже говоримо про те, чи ту чи іншу сім'ю ми можемо поселити, чи в них є дійсно станом на цей день така кількість вільних місць. Станом на сьогодні у фонду на обліку є близько 50 місць компактного поселення. Тут йдеться про сім'ї та групи людей. Загалом же є 400 вільних місць. Одна з локацій, де приймають переселенців з перших днів Великої війни – культурно-розважальний центр «Адреналін Сіті». 25-го почалися перші дзвінки, і ми зрозуміли, що потрібно терміново організовувати такий центр. Ми буквально за 2-3 дні організували місця і вже людей поселяли. Першими були мешканці Бучі, Ірпіня, Гостомеля, далі Харківщина, Запоріжжя, Донбас. То в нас тут організовано триразове харчування, ми можемо тут розмістити понад 200 осіб, крім того, у нас ще є організований хостел, там більш сімейні, так і з дітками маленькими, а тут вже більш старші і ті, які 1-2 дні у нас перебувають в основному. Крім допомоги із пошуком житла, волинські благодійники допомагають його облаштувати. Тож, якщо ви, для прикладу, вже оселилися в гуртожитку чи у приватному будинку, також можете розраховувати на підтримку. Пральні машини, холодильник, ліжка і також матрас, ковдра, посуд. Ось такі необхідні речі. Благодійний фонд «Рокада» піклується про постраждалих людей, серед яких і переселенці, уже 20 років. У фонді, який працює як агентство ООН у справах біженців в Україні, кажуть, що наразі актуальним є не тільки пошук житла для переселенців, а й їх інтеграція у громадах, де вони оселилися. Адже важливо не лише знайти житло для людей, а й допомогти їм знайти себе у новому середовищі.
Марія Вавренюк, Василь Морищук, 12 канал. Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine. Литовські депутати на байках у Луцьку. Днями віцеспікери та депутати з Литви прибули в Україну, аби підтримати наших, відвідати військових, познайомитися з владою, зокрема й волинських міст, та налагодити нові зв'язки. Ще одна мета парламентарів. Чому приїхали саме на байках та про що говорили? Дивіться далі у сюжеті. Литовські депутати на байках приїхали до Луцька. Двоє віцеспікерів і двоє депутатів литовського парламенту організували байкерський пробіг «Переможемо разом», аби показати, що підтримують Україну, готові допомагати і шукати нові зв'язки. We want to express our support and solidarity. Ми хочемо висловити нашу підтримку та солідарність з Україною, яка бореться, український народ бореться за свою свободу. Freedom, воля, свобода. На мотоциклах з прапорами Литви і України вже були у Володимирі та Луцьку. А далі ще Кременець, Дубно, Тернопіль і Львів. Кажуть, постійно допомагають Збройним силам і нашій 14-й окремій механізованій бригаді. Зараз у парламентарів відпустка, але приїхали не відпочивати, а підтримати Україну. Це, власне, от така пропагандивна акція. Дуже важливо, що це, власне, парламентарі. Да? Це депутати, от вони самі за кермом, вони їдуть. І ми теж будемо зустрічатися з воїнами, пораненими Збройних сил України. Тобто, ну, скажімо, для них дуже важливо, щоб українці знали, що не тільки литовський народ, але й безпосередньо парламентарі, влада Литви підтримує Україну. Це вже не перший візит литовців до України. Більше мільярда доларів Литва вже відправила Збройним силам в економіку та інфраструктурні проєкти. І це тільки державних коштів, а ще є суспільні громадські організації, які допомагають. І, звісно ж, донати звичайних людей. Делегація на чолі з Паулюсом була першою іноземною делегацією, яка відвідала Україну після великого вторгнення кацапів. Це було 11 березня, це зафіксовано. І вперше вони побували, як іноземна делегація, теж у Києві і Верховній Раді України. Тобто, ну от була їхня така, такий намір, знаючи, що Київ знаходиться недалеко від окупаційних військ, від російських військ, але підтримати нас не побоялися і тому подібне. Це вже сьомий візит в Україну, тому литовці бачили багато. Були в Ізюмі, Харкові, Миколаєві, Одесі, Дніпрі. Зустрічалися з воїнами в лікарнях. Розуміють, ЗСУ воює не тільки за Україну, а й за всю Європу і Литву в тому числі. Тому й нашими проблемами переймаються по-справжньому. Дуже часто політики приїжджають сюди машиною чи потягом на один день, а потім їдуть, а ми ж хочемо тут побути довше, поговорити з вами, поспілкуватися з вами, побачити, як тут. У співпраці з сусідами зацікавлена і місцева влада, стверджує луцький міський голова Ігор Поліщук. Велике князівство Литовське, рід Гедиміновичів – усі ці речі пов'язують нас з Литвою. Тому разом із парламентарями мер Луцька обговорив майбутню співпрацю в культурній, історичній та освітній сферах. Тому на вчора саме обговорювали можливості розширення цієї співпраці, про розширення культурної співпраці, туристичної привабливості, як нашого міста для литовців, так і литовських міст для нас, для українців, тому що війна закінчиться, а ми сьогодні бачимо якраз період повномасштабного вторгнення, як Литовська Республіка підтримує країну. І морально, і матеріально, і своїми гострими заявами, які не всім подобаються, тому будемо товаришувати, будемо спілкуватися. Потужно литовці вже допомагають Україні на медичному фронті, тому депутати кажуть, що таку співпрацю і допомогу нашій країні будуть раді продовжувати. Насправді є вже делегація лікарів, які приїхали в Україну працювати, і зараз є українські лікарі, які працюють у наших лікарнях. І я впевнений, буде дуже багато створено ось таких от відносин. Тисячу кілометрів мають промчати депутати на байках з Вільнюса до кінцевої точки в Україні – Львова. Побачити, як у нас, а згодом і показати, як у них. А я скажу, що ми з Паулюсом були в мера Вільнюса 2 місяці тому. І мер Вільнюса пообіцяв організувати стажування для наших міських голів. Ми говорили про Нововолинськ, Володимир Коваль та Луцьк.
Я думаю, що ми спробуємо в цьому році таке зробити. Це теж дуже важливо. Тобто, да, ми замахуємося на рівень Вільнюса, але це класно. Пояснили литовські парламентарі і чому на байках. Якби ми були на машинах, ви б не ставили нам, наприклад, цих запитань. Запевняють, що дуже важлива підтримка міжлюдських взаємин і вболівають та вірять у нашу перемогу. Так, військова допомога, гуманітарна, вони дуже-дуже важливі, але особливо важлива і політична, моральна, жива підтримка. Тому, дорогі сестри, брати, українці, ми залишимося з вами, це аксіома, залишимося разом до перемоги. Слава Україні! Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Більше 5000 квадратних метрів у добудові 13-ї школи, що у Луцьку. Нещодавно в мерії показали проєкт, який вигляд матиме навчальний заклад після такої масштабної роботи. Будівництво, кажуть, почнеться незабаром. Хто фінансує реконструкцію та що нового буде у новій школі – дивіться далі. Кабінетів було 13, а стане 25. 13-ту школу на Чернишевського у Луцьку будуть добудовувати, адже зараз вона в аварійному стані. А у міськраді переконують, що цей освітній заклад є вкрай необхідним, адже мікрорайон стрімко забудовується та розвивається. Ну, отут корпус має бути отак, з'єднаний він з тим старим корпусом, тому що нам цього корпусу замало і ми працюємо у повних дві зміни. Триповерхова добудова матиме більше 5000 квадратних метрів. Це вдвічі більше за теперішній навчальний корпус. У новому приміщенні, згідно плану, буде повноцінний спортзал, якого до цих пір у школі не було. Фізкультурою учні займалися на вуличному майданчику, а з першими похолоданнями переміщалися в невеличкий гімнастичний зал. Актової зали також не було, тож менші свята відзначали у класних кімнатах, а більші – у фоє школи. Проблеми були також і з їдальнею. Їдальня в нас знаходиться зовсім окремо, що дуже ускладнює умови діткам харчуватися. Саме початкова ланка, поки вони одягнуться, поки зайдуть, то і перерва закінчується. У невеликому білому будиночку, де зараз співмешкають їдальня і майстерня, залишаться тільки кабінети трудового навчання. Їдальня ж переїде у новий корпус школи. Добудують також аж 12 навчальних кабінетів. Це майже стільки ж, скільки є у навчальному закладі зараз. Для початкових класів збудують ще й спальні приміщення. На першому поверсі має розташовуватися їдальня і актова зала, на другому – спортивна зала і, звичайно, навчальні кабінети. Також медичний кабінет, кабінет психолога, інші такі виробничі кабінети ще, окрім навчальних кабінетів. Дві спальні, що посприяє діткам початкової ланки перебувати на групі продовженого дня, де вони можуть ще спати в обійні поруч, це що має відповідати гігієнічним вимогам. Будівля матиме 3 поверхи. Директорка каже, що перехід від нинішнього приміщення до новобудови буде лише в одному місці. Ну, я думаю, що це буде перехід на першому поверсі. На першому поверсі, так. Крім добудови, також планують відремонтувати існуючий корпус та приміщення, де зараз їдальня. Все це матиме однаковий вигляд зовні – і дах, і стіни. Весь і цей корпус буде реконструюватися, не тільки буде добудова, це він буде утеплюватися, мінятися дах, покрівля буде мінятися на цьому корпусі, так що це буде одне єдине приміщення. Проєкт реконструкції був створений ще до початку повномасштабного вторгнення, але війна завадила змінам. Тепер його вдосконалюють, аби в добудові було укриття. Директорка каже, що, можливо, будівництво почнеться у вересні паралельно з навчанням. Бо з такими масштабами це не один рік роботи. Вартість проєкту більше 170 мільйонів гривень. 144 з них – фінансування Європейського банку. І майже 29 мільйонів – Луцька. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Чи є у ранніх кавунах нітрати? Наша знімальна група побувала на ринку Луцька та купила кавун, аби перевірити в лабораторії, чи можна їсти зараз баштанні. Що таке ці нітрати та чи знайшли ми їх у кавунах у Луцьку? Дивіться далі у сюжеті. Солодкий буде? Звісно, гарантія якості. Чи безпечні ранні кавуни?
Ми побували на луцькому ринку «Пасаж», аби обрати смачний кавун і не просто посмакувати ним, а й відправити на справжню експертизу. Вибирали не самі. Довірили цю справу досвідченому продавцю. Чи є якийсь секрет, як вибирати стиглий кавун? Є, але я його не розкажу. А чому? А, бо то тільки я знаю, більш ніхто. То я сам виберу, і щоб до мене ще приходили. А як розкажу всім і всі будуть знати, і хто до мене буде ходити. Секрет нам розкажете, як вибираєте? Ні, не можна. Я його бачу. Скажіть, а чи є різниця, що круглий і довгий? Нема. Ну, там, якісь солодші, може різні бути. Сорти просто, і все. Що той добрий. Нітрати в кавунах – найпоширеніша причина, чому не купують ранні баштанні. Ми, купуючи смугастого, зупинилися на румунському кавуні. Продавці кажуть, зараз на них сезон. Аби впевнитися в безпечності, завезли його в лабораторію на експертизу. Там нам детально показали, що з ним роблять після того, як він потрапляє до них. Спочатку його розрізали і вибрали шматки з темнішою та світлішою стороною, аби визначити середній вміст нітратів всього кавуна. Розрізаємо наш кавун по осі. І ділимо його на сегменти. Вони можуть мати різний міст нітратів. Тобто одна сторона може мати більше місць, інша сторона може мати менше місць. Тому що тією стороною він лежить на землі, світлою стороною, темною стороною він до сонця. Обрізали шкірку, вийняли всі кісточки та порізали на дрібні шматочки. Ми його збиваємо в блендері. Відбираємо 10 грам нашої середньої проби. Далі до утвореної маси додають 50 мл спеціального розчину і ставлять на магнітну мішалку. Аби колба не рухалась, всередину кидають магніт і пісочним годинником засікають 3 хвилини для того, щоб все змішалось та виділились можливі нітрати. Потім ставлять її під іономір – прилад, який вимірює кількість нітратів. Чекаємо 1 хвилину і дивимось результати. Так, переводимо ми ці одиниці, які ми отримали, за табличними даними. І бачимо, що наш кавун знаходиться в межах норми, це 22,6 міліграм на кілограм нітратів. А яка норма взагалі коливання, від скількох до скількох в межах норми? Норма на кавуни 60. 60 міліграм на кілограм. До 60? До 60 міліграм на кілограм. Румунський екземпляр виявився повністю безпечним, отже, можемо сказати, що принаймні у цьому випадку ранні кавуни купувати можна. А тепер давайте розбиратися, що ж таке ці нітрати і чим вони шкідливі. Нітрати є в ґрунті, в воді, і так само і в нашому організмі. Вони не настільки і корисні, але в великих кількостях вони шкідливі. Якщо ж говорити про кавуни, то нітрати туди заносяться з добривами. Крім того, вони утворюються при високих вологості та температурі і під час гниття. Однак, аби отруїтися, потрібно самостійно з'їсти не менш як кілограм кавуна. Нітрати для здорової людини, дорослої людини, це треба з'їсти дуже багато там чогось з якимось великим містом нітратів, щоб було отруєння. Нітрати дуже шкідливі для малих діток, в яких вага маленька. Фахівці кажуть, вдома виміряти вміст нітратів у продукті практично неможливо. Тільки за наявністю певних ознак на кавуні можна припустити, що вони є в ягоді. Є там такі зараз тестери, але вони настільки неточні, вони мають дуже велику похибку. Якщо, наприклад, в кавуні бачать жовті або білі такі, як прожилки, то типу це можуть бути там нітрати, чи це правда? Так, якщо прожилки білі, то там можливий міст більших нітратів. Так само біля шкірки, тобто у цій частині кавуна також більша кількість нітратів знаходиться. Якщо кавун положити у воду і він потоне, значить у ньому велика кількість нітратів. Такі народні лайфхаки в науковому центрі спростовують. Кажуть, що точність таких експериментів не доведена. Не можна цього сказати. Ви ж дивіться, яка його мала кількість, що ми не можемо побачити, коли чи він потоне, чи він підніметься. Небезпечнішими за нітрати є нітрити, які утворюються при контакті з повітрям.
Тому фахівці не радять купувати розрізані кавуни та довго тримати їх на відкритому повітрі. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал. Цього тижня відзначали Міжнародний день турботи про себе. Мова йде і про фізичне, і про ментальне здоров'я. Хтось при перших же проявах хвороби біжить до лікаря, а хтось тягне до кінця. А як правильно? Що ж таке турбота про себе та чому про неї згадують саме наприкінці липня? Дивіться у сюжеті. Піклування чи егоїзм? 24 липня відзначають Міжнародний день турботи про себе. День, коли варто пригадати про важливість фізичного, морального та емоційного здоров'я людини. Увага для себе в сучасному світі не вимагає багато часу, а потім лише працює на вас. Ми повинні пам'ятати завжди, що, в принципі, наш фізичний і емоційний наш стан – це найголовніше те, що у нас є. Тому ми повинні бути уважні до свого організму, повинні бути уважні до своїх відчуттів. Тобто не очікувати, коли стане погано, буде боліти спина, там, чи нога, чи голова, і тоді звертатися до лікаря чи до фахівця з реабілітації. Тобто людина повинна слідкувати і дбати сама про себе. 24.07 – дата символічна. Її обрали, аби спонукати людей постійно піклуватися про себе. Бо 24/7 – це турбота 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Головна думка – стабільний самостійний контроль. Індекс маси тіла, кількість спожитих калорій та артеріальний тиск – це речі, які можна контролювати власноруч у домашніх умовах. Лікарі ж дають певні поради, як правильно турбуватися про своє фізичне здоров'я. Починаючи навіть з того, що кожен ранок ти маєш стати, якось зробити певну кількість якихось вправ елементарних, щоб організм твій пробудити. Також має значення вживання води. Води, ну, як правило, люди забувають, що треба пити воду, вони вважають, що там супчик, чай, кава – це є вода. Ні, воду однозначно треба вживати і не менше 2 літрів хоча б на день. Відповідно, харчування має бути, звісно ж, воно має бути раціональне і воно має, знаєте, за правилом. Сніданок з'їж сам, обід поділися, вечерю віддай комусь іншому. І сон. Четверте – це буде в нас сон. Сон має бути повноцінний, сон має бути 7-8 годин, тому що найбільше відновлення організму відбувається під час сну. Коли в нас не є нормальний сон, ми тоді дратівливість виникає, і тоді слабість виникає, тоді порушуються різні обмінні процеси, і відповідно в нас виникають оці захворювання. Але турбота про себе не означає нехтування допомогою професійних лікарів. Навпаки, передбачає регулярні профілактичні огляди, аби попередити хворобу та запобігти їй. Я вважаю, що обстеження взагалі кожна людина має хоча б раз в рік пройти мінімальне обстеження для того, щоб не пропустити якесь захворювання, якщо воно є. Бо потім, можливо, буде вже пізно, коли буде щось турбувати. Не треба йти до лікаря тоді, коли щось турбує, треба йти завчасно. Обстеження – це не тільки про аналізи, а і про відповідальність як до себе, так і до свого здоров'я. Аби не мати великих проблем у майбутньому, потрібно лікувати маленькі зараз. Окрім фізичного здоров'я, варто підтримувати ще й ментальне. Адже без здорового глузду вилікувати фізичну проблему майже нереально. ВОЗ дає визначення, що здоров'я – це в тому числі стан психічного і соціального благополуччя. Так? Тому сказати, що людина здорова, можна тоді, коли в неї здорова психіка, так, здорове сприйняття себе, здорові думки, так і здорові контакти. Ніхто, окрім тебе, не буде піклуватися про твоє ж здоров'я. Це твоє поле, твої можливості і твоя відповідальність, запевняє практична психологиня. Дуже часто в соціумі і от серед клієнтів є запит на те, що мої потреби мав би задовільняти хтось інший. Дуже важливо розуміти, що мої потреби – це виключно моя відповідальність. Мої емоційні стани – це виключно моя відповідальність. Не він образив мене, а я образилась на нього. Відповідно, хто про це має дбати, я маю про це дбати. Як і у фізичному здоров'ї, так і в емоційному не варто чекати, поки проблема розростеться до величезних масштабів. Потрібно вирішувати проблему на етапі її створення. Якщо бачите, що не справляєтесь самі, шукайте допомоги в рідних або ж звертайтесь до спеціаліста. У нас взагалі дуже низька психологічна культура. Тобто мій підхід – а, відвідувати психолога, б, навчатися, можливо, на програмах розвитку, тобто здобувати алгоритми вирішення життєвих задач, які в Україні школа не вчить, університет не вчить. І все. Ну, тобто це нормальна практика. Насамперед, варто почати з себе і думати про себе.
але враховуючи інтереси та потреби інших людей, особливо рідних. А головне пам'ятати, турбота про себе – це не егоїзм, це необхідність та повага до себе. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Тож, закликаю вас таки турбуватись про власне і фізичне, і ментальне здоров'я. А команда 12-го, своєю чергою, намагатиметься і надалі тримати вас в інформаційному тонусі. Дякую вам за увагу та, звично, сподіваюся, що медіапростір буде багатим не просто на інформаційні приводи, а насправді добрі новини. Разом до перемоги і до зустрічі!